В Углянській дитячій школі мистецтв навчаються 115 дітей, не тільки з Углі, а ще й шести навколишніх сіл Тараблянської долини. Тут викладають 12 фахівців. Директор школи мистецтв розповідає, рік тому кілька сусідів почали конфліктувати з колективом і присвоїли собі вхід. Дійшло до того, що жителі заблокували школу і викладачі були змушені проводити заняття, де прийдеться. У мене головна боль була в чому? Щоб працювала школа? Ми ж місяць працювали. Хто в клубі, хто в церкві. Я кажу, давайте так. Домовляємося. Я роблю вхід, випускаєте в школу, щоб ми могли робити. Скинулися з викладачами коштами, допомогли чуть-чуть батьки, частину, маленьку частку сільська рада. Своїми силами, як бачили, ми зробили цей пожарний вихід. Це не вхід і вихід школи, це тільки пожарний вихід. Такий саморобний вхід створює багато незручностей для дітей. Підніматися на другий поверх і спускатися крутими сходами – тісно і небезпечно. До того ж, іншого варіанту заходити до класів, окрім як через концертний зал, немає. Також у відібраній частині приміщення залишилися вбиральні школи. Оце двері, вхід в дитячу школу мистецтв, які були закриті. Тут знаходилися два туалети. Викладачі додають, куди вже тільки не зверталися за допомогою – до поліції, прокуратури, районної, обласної адміністрації. Та у відповідь отримували одні відписки. Прийшов секретар сільської ради. Ми зайшли через той фоє, вони нас вже не випустили. Потім секретаря і мене випустили, а Тома та Голубка Надія Іванівна закрили. І вони через вікно вийшли. Викладачі мистецької школи досі не можуть оговтатися від інциденту. Ми зайшли туди, ми хотіли пройти по входу той, де від нас фактично його привласнили собі ці жителі квартири. Поки ми з нею спустилися з папками вниз, нас уже двері були фактично заблоковані. Всі в квартирах там позакривалися, ніхто не виходить. І вийшла тут одна жителька, сказала, що тут ніякий непрохідний двір, що ви тут забули. У нас сюди не можна ходити. Я подзвонила своєму чоловікові, він прийшов, пішов через квартиру там сусідню, через балкон, бо вони зробили такий вихід з першого поверху, можна зробити собі такі сходинки, можна заходити через балкон. І прийшов сюди нас визволяти. І так ми викликали поліцію. Ну, ми вийшли фактично через сусідню квартиру. Це в мене перший раз так, щоб я прийшла і нас закрили на 40 хвилин. І ми мали через балкон вилізати. Це дуже ненормально. У школі створені комфортні умови для навчання, проведено ремонт і закуплені нові меблі. Для того, щоб збільшити кількість класів, нещодавно коштом районного бюджету придбали приміщення на першому поверсі будівлі. Викладачі дбають про те, щоб юні таланти навчалися у комфортних умовах. У нас більш-менш зроблені ремонти, зроблені, дають нам інструменти хороші. І навіть казали, що є знову дали б інструменти, якісь і фортепіано, і то занести практично в школу неможливо, бо нема чим, нема входа. Тим часом жителі будинку впевнені у своїй правоті. Кажуть, у будівлі був ще один вхід, але його закрили 20 років тому. Теперішнє блокування входу пояснюють турботою про здоров'я сусідів похилого віку. Ходила музична школа, коли було 5, 10, до 20 дітей, нам то не було поміха. Но зараз ми вже теж у преклонному возрасті, ми так само хочемо відпочити, як і другі люди. Могли ту й достройку зробити, могли, аби не мішали людям. Най роблять, що хочуть, фоє, я не знаю, чи є така можливість, аби діти ходили у місті, тим більше, який тепер карантин. Викладачі Углянської школи мистецтв сподіваються, що зрештою здоровий глузд переможе і влада зверне увагу на свавілля жителів будинку. Адже діти мають беззаперечне право на гідні умови навчання.